Львові на вулиці Винниченка відкрили новий мистецький центр «Лабіринт». Він і унікальний тим, що розташований просто у підземеллях. Мистецький Львів сприйняв із зацікавленням те, що у центрі міста відкрили нову галерею. Це на фоні того, що чимало галерей зараз у нас закривають. Тут кілька приміщень на 400 квадратних метрів. Ми перебуваємо в залі, який планується під персональні виставки або групові. Ось таких просторів у нас 4. Цей найбільший. Тут не менш комфортний, навіть такий трошки, скажімо, середньовічний. У невеличкому залі виставлятимуть мініатюри. Для монет, для невеличкого текстилю, для прикрас. Кілька авторських стендів, дуже компактно, лаконічно і цілком достатньо. Окрім виставок, тут буде мистецький супермаркет від авторів. Також влаштовуватимуть концерти і майстер-класи. Тут у нас конференц-зал, розрахований на 50 місць. Ми бачимо це як такий поліфонічний культурний центр, де малися б виступати міні-вистави, зокрема театр в кошику, з яким ми вже дуже давно співпрацювали. Він створений для таких міні-вистав. Очевидно, міні-концерти, конференції. Можливо, вдалося би це зробити, що ми давно, про що ми говоримо, такий елітарний клуб творчої інтелігенції. Першою у цих стінах відкрили колективну виставку «Зимові настрої» із різними техніками – від живопису до текстилю і авторської ляльки. Львівські та київські художники створюють настрій засніженої зими. Микола Ступінський показує у рисунку Львів. Це такий Львів відомий та невідомий. Відомий тому, що десь львів'янам ці вулиці знайомі, ми кожного дня по них ходимо, гуляємо, а невідомий тому, що ці вулиці дуже рідко хто взагалі малює. Олесь Фіголь презентує свій живопис і каже, художникам пасують ці зали. Львів сам, він тим і цікавий, що він має якусь таку старинку, тобто якийсь такий давній настрій. І художники, напевно, в більшості навіть сучасні мистецтво, абстрактне мистецтво, воно хоче середовище іменно локації такого, щоб відповідало іменно Львову. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини.